Вітаю! Час новин на відкритому. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться далі. Перші результати роботи комісії, яка розслідує стрілянину на Південмаші у Дніпрі, стануть відомі вже наприкінці тижня. Про це сказав перший заступник міністра внутрішніх справ України Євгеній Єнін. За його словами, головна мета – покроково відновити ланцюг подій, з'ясувати причини застосування військовослужбовцям Нацгвардії зброї та вжити заходів, аби не допустити подібних трагедій у майбутньому. Єнін наголосив, комісія встановить всі обставини та нюанси справи, а він особисто повідомив про хід розслідування. Нагадаємо, 27 січня 20-річний солдат-строковик Артемій Рябчук під час чергування на Південмаші вбив 5 людей і ще 5 тяжко поранив. Наразі одного з постраждалих лікують у 16-й міській лікарні, 4 інших приводять до тями у Мечникова. Майже 31 тисяча нових випадків ковід. Кількість захворілих за добу збільшилася практично на 9 тисяч. Водночас одужали втричі менше. Ушпиталили більше як 2 тисячі пацієнтів, кажуть у МОЗ. Негативна динаміка захворюваності зберігається у Львівській, Одеській, Харківській, Вінницькій, Рівненській, Сумській, Тернопільській областях та столиці. Щодня зростає число заражених і на Дніпропетровщині. В області плюс 1418 інфікованих – це практично вдвічі більше, ніж за попередню добу. 115 мешканців подолали хворобу в антилідерах – Дніпро, Нікополь, Павлоград і Кривий Ріг. Медики зазначають, більшість недужих спершу навіть не підозрюють, що в них коронавірус. Лікують застуду або біль у горлі чи нежить. І в цьому підступність хвороби. Новий штам у рази заразніший за дельту. Менше людей доправляється до відділень реанімації. Але я хочу сказати, що коли ковід, омікрон, його різновид накладуються на якісь сердечні захворювання або захворювання судин, до нас люди поступають в реанімаційні відділення. І ми ще відмічаємо, що набагато більше хворіє дітей. Десь в 14 разів більше, ніж дельтою. До 60 тисяч недужих на добу. Такі прогнози озвучив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Значний приріст захворілих на ковід очікують вже в найближчі 2 тижні. Міністр додав, омікрон вражає верхні дихальні шляхи, швидше розповсюджується, проте не так, як дельта вражає легені. За його словами, зараз до стаціонарів госпіталізують менше людей. Однак через стрімке зростання нових інфікованих завантажені будуть не стаціонари, а екстренка та ланка первинної медичної допомоги, підкреслив Ляшко. Плюс один документ. Від сьогодні всі, хто отримав бустерне щеплення, зможуть згенерувати новий сертифікат у дії. Раніше в застосунку відображався просто зелений ковід-сертифікат про імунізацію. Тепер буде окремий сертифікат про вакцинацію 3-ю дозою. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Щоб отримати бустерний документ, треба відкрити застосунок «Дія», обрати розділ «Послуги», натиснути пункт «Ковід-сертифікати», обрати відповідний тип сертифіката і надіслати запит. Так само можна зробити і на сайті застосунку. Аби сертифікат був чинним для перетину кордону, має пройти 2 тижні від моменту імунізації, додав міністр. Єдина відмінність – строк дії сертифіката 270 днів, а не рік, як було раніше. ОМОЗ нагадали, бустерну дозу в Україні роблять Pfizer-ом та Moderna-ом, які визнані у всіх країнах ЄС. Абітурієнти на старт. Сьогодні в Україні розпочалась реєстрація на ЗНО-2022. Цьогоріч серед предметів українська мова та література, математика, історія України або іноземна мова, зазначають в обласному департаменті освіти і науки. Загалом тестування проходитиме з 13 предметів. Кожен учасник може обрати до 5 дисциплін. Зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання можна до 9 березня. Основна сесія триватиме з 23 травня до 17 червня. Удар по гаманцю. З 1 лютого за пластикові пакети в магазинах доведеться віддати від 2 до 3 гривень. Такі ціни встановив у грудні уряд. Від сьогодні вони набули чинності. Вартість пакетів залежатиме від того, чи є на мішечку бокові стінки або ручки. Новація стосуватимуться пакетів, товщина стінок яких перевищує 50 мікрометрів. Це фактично цупкі пакети, що пропонують на касах супермаркетів. Що стосується популярних пакетів маєчок, їх заборонять продавати вже з
весни, а згодом з обігу зникнуть усі поліетиленові пакети, окрім біорозкладних, наприклад, вироблених з крохмалю. Легендарна Феррарі Діно у Дніпрі – одна з найпопулярніших спортивних автівок за всю історію галузі. Їй півстоліття, але вона в ідеальному стані. Зараз красується в одному з музеїв міста, але є всі шанси, що в неї скоро з'являться власник. Подробиці в нашого Олександра Тущенко. Така незвичайна ручка, дизайн ручки, двері відкриваються. Можете подивитися, який в неї гарний салон. Ця красуня – Феррарі Діно. Одна із 2,5 тисяч, які були випущені концерном Феррарі в 1974 році. Зараз у світі залишилися одиниці таких автівок в ідеальному стані. Деякі в музеях Європи, інші – в приватній власності. На той час Феррарі випускали лише 12-циліндрові спортивні автомобілі. І коли розробили цей, Енсо Феррарі дуже брали сумніви, чи буде вона популярною. Но коли вона завоювала популярність, дякуючи маневровості, дякуючи комфорту, кузов розробили з пініфаріну, такий салон був, знімається дах, називається тарга, зробили шестициліндровий двигун, 2,4 об'єм. І люди, коли її попробували, назвали її майже Феррарі. Вона була наскільки вдалою. Та мотивували Ензо Феррарі до виробництва автівки не фінанси, а емоції. Історія автівки Феррарі Діно насправді дуже цікава. Засновник Феррарі Ензо Феррарі створив її на честь свого сина Альфредо Діно, який помер у 24 роки від м'язової дистрофії. Розробці автівки автор присвятив 10 років. У Дніпрі Феррарі Діно з'явився на початку 2022-го. Десятки років він був у приватній колекції одного з європейських бізнесменів. Той лише кілька разів сідав за її кермо, тому автівка й збереглася в практично ідеальному стані. Він пройшов перевірку на достовірність документів, що дійсно автомобіль є оригіналом, а не реплікою. Він зберіганий в чудовому своєму стані. Автомобіль знаходиться на ходу і, в принципі, при бажанні можна нажати педаль в пол і почувствувати мощь і скорість цієї машини. Поява такої автівки в Дніпрі спричинила фурор. Щодня сюди приходять десятки відвідувачів, аби помилуватися витвором ретро-автопрому і, можливо, навіть уявити себе за кермом цієї легенди. Впечатляє сам по собі автомобіль, ну і в більшій степені, звісно, їх впечатляє ціна автомобіля, що сьогодні по стоїмості автомобіля можна приобрести 2 сучасних Феррарі. Та вражає не лише ціна, але й форми, дизайн салону, каже відвідувач виставки Єгор. Чоловік прийшов до музею з дружиною лише заради цієї автівки. Я бачив в інтернеті, і мені дуже вона сподобалась до душі. Та сісти в раритетну автівку Єгор не може. Такі привілеї лише для тих, хто готовий викласти за неї більш як 500 000 євро. І, можливо, у найближчому майбутньому хтось таки зможе відчути швидкість у 240 кілометрів на годину Феррарі Діно. Олександр Тушенко, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. На все добре, хай щастить!